Мене там чухає ще, ну піди подивись, у двері хтось барабане. Кого там приперло до нас? Ой, нарожали дівок багато. Любимо нашу свату. Така любима, як сметана. Здравствуйте, хозяин с хозяюшкой. Здравствуйте, здравствуйте. Да со своей большой семейшкой, да с кумушками, голубушками, да с соседушками для сплетней беседушек. Здравствуйте, люди добрые. Здравствуйте, здравствуйте. А что треба вам, люди добрые, нашего курить? Да, да. Чего вас сюда привели? Чего вы пришли? Чого ви прийшли? Ну, бачиш, який у мене купець зараз. О, красавчик який. А де ж у вашого купця у цього чоботі? Летня форма, мама, летня форма. Ну так він у них, наверно, голодранець, а ну в неї є. Просим не оскорблять нашого козака. А що ти зараз скажеш? У нього є єгипські, видиш, солдати. Больше на в'єтнамик, на в'єтнам похоже. На кожі в в'єтнамі. Нехай, пусть В'єтнам будет. Так нашому ось такому купцю, раз прекрасному молодцю, приснился такий сон. Приснилась девица, раз прекрасная жерпица. И каже, живе у вашому подворі. Ось ми і прийшли. Ти що, сказилась, чи що? Та чого це я сказилась? А ми при чому, що вам такі сни сняться? Ну, так дівок-то багато у вас. Подожди, Марата, подожди. Ти чиш вона каже? Що? Жар птиця прийшла. Жарена? Да ви що, глуховати, маму, чи що? Трошки є, мене дід хрантових пострелює. Тихенько зовсім. Була. Що? Короче так. Зараз птиці немає у нас свака, а в нас є птиця. Кури, утки, гусі, качки. Ой, от цю птицю оставить. Да, ось от так встала в одній позі і шевелиться. Та вони ж тебе злякали, встали отак і не шеволяться. І тепер нічого не шеволяться. Такого добро нам не треба для нашого козака, давайте дівку гарну. Погляньте, як купець зараз прекрасний. О, красавчик такий. Базару нема, гарний. Ну тому ж чоботі вже. Ну ти видиш, він... Летня форма. Якого підібрали? Дай ваш оцей казах у в'єтнамців. Що він може робити? Та усе може робити. Усе. Раз у в'єтнамі був, значить усе може робити. Гроші заробляти можеш? Може. Може. Хату построїти можеш? Без проблем. А дідок робити можеш? Без проблем. Проблем каже, нема. Та ти що? А горил купити? Трошечки. Трохи, да? Тоже п'є. Ай, так як в'єтнамці рисову трошки. Да, трошки так у тазики чи зверху. Так він у вас ще й пияк. Та який він у нас пияк? Він п'є тільки по праздникам. По праздник. Люди добрі, куди утік? А у мене праздник кожен день, подивіться на нього. Вже змазав десь. Це у вас кожен день праздник, а у нас ще і будні бувають. Не буде їх вообще. Не буде, а їх там буде. Так ось наш купець-то поглянь, який гарненький. А він багатий? Да, звісно, багатий. У нього конозавод. Сваха, да ти що, два конозавода? Два конозавода. А, подивай, людей відпускаємо. Іди додому, давай один конозавод нам, один вам і по рукам. Да що ти зі мною торгуєшся? Нам, вам, по рукам. А що? Да ти ще свій товар не показав, щоб со мною торгувати. Товар швидко. Як швидко? Ти цілу неділю нам показував. Показую. Розкажу. Ну розказуй. Виноділка. Два підвали вина повних. Що ти брешеш? Там ось отак осталося. А ти відки лізеш? Отак осталося? Ще показуй. Та я вже в своєму місті була в вашому підвалі. Та бреше. Брешеш? Усе бреше. Кажи, вали конібочки, корови, овці, кози. Худобу оставь собі, худобу нам не треба. У вас же дівок багато. Товар. Да, дівок у вас багато. Дівку давайте. Ні, ви знаєте, що в нас дівки є. Ти всіх позабирала. Ви подивіться, які в нас забори. А собаки, де вони? Як баба злі. Що ти брешеш? А де ваші собаки-то? Он лежать. Подиви, вона. Де ваші собаки? І то з похмелья, наверное. А одна є, що жива. Скажу, чого? Чого? Ви мені кажете, откуда ви, я знаю. Ну, я ж, мабуть, є сваха. Ну, я цілу неділю ходила позад плетнем, залізала в кожну дырочку. Гавкали, і через забор лазила, три юбки порвала. На що ти намікаєш? А ваших собак самогоном поїла, домашній колбасою давала закусувати. Що ж тепер спустити? Пол бутиля ваші собаки вижрали, пол бутиля, во, бачиш? Я поняла, все поняла, до діда мого приходила. Ні, діда твоєго не бачила. Та ні, слухай, а я думаю, що собаки колбасою пахнуть. А ти що, у підвалі собаками занюхуєш вино? Вона ж не закусує. А, понятно. Так ось покажіть нам дівчат.
Та є подолі. У нас дівчата. Та я знаю, що є. Є. О, так вони у нас, знаєш, які гарні. Я ж не кажу, що не погані. Рабочащі. Ось є одна, точно йому понравиться. Вареники любо варить. Борщ варить, хліб пече, заміта, прибира. Усе робить. Ну показуй. Ну покажи. Ти кохати буде. Візьмеш? Самогонку гоне. А то глядіть. Ми будемо вибирати. Ти виїхай, він буде надіяти. А ти крутиться умієш? О, покрутись. Покрутись і плечами. О, гарний! О, гарний козак! А так! А що ви? В'єтнамець натуральний! В'єтнамець натуральний! Доця, доця, йди сюди! Іди, доню, жопі! Покажи, що ти вмієш робити, доця, покажи! А на що у вас, дворником роботи чи що? Ой, не пили, не пили, не пили! А що таке? Ні-ні-ні, не нравиться? Ні-ні, диви, який! Люди добрі, якого глядаєм ще надо, нам другая снилась. Іди варили кліпи, іди.